Ви знаєте, я... Доброго вечора. Добрий я вечір. Спостерігаю за цим парадом великого вибуху кохання до Трампа. Я раджу тим, у кого є можливості, просто відмотати на кілька тижнів тому, в тому числі наші передачі, інших телеканалів, подивитися на спічі пряму мову лідерів окремих політичних сил, зокрема вашого лідера. І ми побачимо, як вся країна, буквально весь український політикум, наївно вважаючи, що виграє 100% Клінтон, спираючись на ці фейкові, вкинуті соціології, зокрема на «Українській правді», просто поливав брудом Трампа, просто принижував його. Аваков, якого злочинність зашкалює в країні, він лідером за просто вибуховістю злочинності, займався не боротьбою з цим явищем всередині своєї країни, а почав займатися геополітикою. Арсеній Яценюк приєднався до команди поливачів брудом Трампа і таке інше. Вони будуть відповідати. Я хотів би дуже я зараз поясню, як це все відбуватиметься. Я хотів би вже, користуючись вашою риторикою, гадання на Трампі, сказати кілька речей. Що було, що є, що буде і чим серце заспокоїться. Так от, що було? Я хочу відверто заявити. Попередній Держдеп кришував корупцію в Україні. Частина Держдепу кришувала корупцію в Україні, зокрема корупцію Арсенія Яценюка. Якби не підтримка частини політиків у Сполучених Штатах Америки попереднього президента, команди попереднього президента, Яценюк би давно сидів у в'язниці. Ми всі точно знаємо, є велика купа матеріалів, що це корупціонер номер один у Східній, Центральній Європі, в Європі, в Євразії. Арсеній Яценюк. Людина, яка знищила надії України на порятунок, на відновлення, на відродження. Далі. Що було раніше? Ми були на буксирі у Міжнародного валютного фонду. Ми були на геополітичному буксирі Штатів, Європи. Нас буквально витягували з того всього, вибачте, лайна, в якому ми опинилися через нездатність, не... готовність еліт, фактично еліт, поновити потенціал країни, після Майдану зробити рішучі реформи, побороти корупцію, поставити країну на чіткі рейки реформ. Тепер що буде? Більше у Арсенія Петровича Яценюка і цієї шайки, мафії, банди не буде криші в Америці, за океаном. Сергій, не буде. Давайте вже опустимо Яценюка, ми можемо спокійно сьогодні Україні, проводити народі, та. Дві речі зробити можемо сьогодні спокійно. Перше, це... закінчити розслідування всіх злочинів, які зробила його шайка Аваков, Пашинський, Яценюк і так далі. Друга важлива складова – готуватись до позачергових виборів. Вже ніхто не буде нам наказувати звідти за океану, що ви не маєте права зробити вибір, побудувати новий формат еліт, нову конструкцію еліт в країні, формувати новий парламент і на кінець почати в країні реальні реформи. Довіра до парламенту 1%. І третє, останнє. Чим заспокоїться серце нашої держави? Чим заспокоїться? Нічого спільного з Юлією Володимирівною, не посміхайтеся. Заспокоїться наступною простою деталлю. Ми зупинимося, зрозуміємо, що ніхто нас не буде тягти більше нікуди, ніяке краще майбутнє. Ми зупинимося, наш умовний автомобіль, піднімемо капот, зробимо капремонт, підкреслюю, капремонт країни, і самостійно, спираючись на свої сили, свої ресурси, свій народ після виборів, збудуємо потужну країну без якоїсь великої зовнішньої допомоги.